Надвірнянський фонд сприяння армії – це є неприбуткова благодійна організація, тому волонтери є посередниками між бійцями та людьми доброї волі, які жертвують чи то гроші, чи речі, або продукти харчування, та займаються доставкою їх в зону бойових дій. Віталій Котляров каже, що фонд не працював би та й був би непотрібним без людей та організацій, які відгукуються на потреби наших бійців та допомагають найбільш необхідними речами. Однак прикро, що список тих людей, хто активно допомагає нашим захисникам, із початку бойових дій є майже незмінним. Ми є неприбутковою організацією, ми є посередниками між людьми і військами, і військовими. Самі ми якимись коштами, ну, ми їх не маємо де брати. Що нам люди дадуть, така в нас і буде спромога, то ми і зможемо зробити. Наша справа до людей звернутися, а справа людей зрозуміти потребу цю, свідомість свою включити і нам допомагати. Боєць 24-ї бригади, для якої зібрана чергова партія допомоги, зізнається, що кожна посилка для бійців є надзвичайно необхідною, оскільки забезпечення на державному рівні є дуже слабким, а такі речі, як лопати, ломи, клямри для окопування та облаштування бойових позицій, є речами першої необхідності та, по суті, є розхідним матеріалом. Це дуже велика підмога нам. Ми дійсно завжди раді, коли хлопці приїжджають, привозять, все-таки кажуть і передають не тільки кажуть допоміжні речі, але й кажуть, їду передають, кажуть вітання від дітей. Ось коли ми були вже перед закінченням ротації в нашої, нам прийшли листи від дітей з Посічнянської 3-ї школи. Хлопці дуже були раді, кажуть, цим листам. Скажуть, дуже така підтримка і моральна відносно цих всіх питань. Фактично, жодна партія допомоги для воїнів на сході України не обходиться без підтримки НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Цього разу більшість речей, що направлені 24-й бригаді, придбані за кошти, що їх надав профком НГВУ. Цього разу уже традиційно працівниками підприємства виготовлено кілька буржуйок та клямри для облаштування бліндажів. Ми їм допомагаємо тим, що вони хочуть зараз, на даний момент. Списки того, що необхідно зараз. Значить, от зараз через фонд ми нашими підрозділами, нашими майстернями ми зробили буржуйки, ми зробили клямри для забезпечення людей тим, щоб вони могли зробити свої бліндажі. Різні підсобні матеріали. Були інші питання. Колись ми допомагали тепловізорами, з теплою одягом, там, чим могли. Зараз допомагаємо тільки конкретно людям, які в наші надвірнянці, з наших сіл, з наших теренів, які там воюють. І вся допомога надається конкретно і тільки тим, хто там працює. Хто, ми знаємо, що вона дійде дійсно тоді, куди вона йде. Минулого тижня фонд отримав від профкому НГВУ «Надвірна Нафтогаз» 10 тисяч гривень. За ці кошти для одного з підрозділів 24-ї бригади Збройних сил України закуплено шанцевий та ручний інструмент, цвяхи, бензопилу, електроматеріали, поліетиленову плівку, посуд, взуття, термобілизну, прапори. Крім того, від НГВУ отримано клямри, ломи та пічки-буржуйки, від НПЗ – клямри. Все придбано спільно з бійцем цього підрозділу Євгеном Криволаповим, котрий перебував у відпустці, та буде доставлено фондом в місце дислокації. Також фондом відремонтовано дизельний генератор. Дана партія в порівнянні з попередніми є доволі невеликою. Віталій Котляров скаржиться, що активність людей значно впала. Зараз важко зібрати оперативно ті необхідні речі, які замовляють бійці. Тому він закликає усіх небайдужих людей не забувати про те, що там воюють наші земляки, та долучатись до підтримки наших захисників, звертаючись до Надвірнянського фонду сприяння армії, де володіють інформацією про потреби бійців та доставляють допомогу адресно тому, для кого вона призначена.